Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». За даними Центру громадського здоров'я України, на 9 ранку 29 квітня в Україні лабораторно підтверджено 9866 випадків COVID-19. З них 250 летальних, 1103 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 456 нових випадків. Під час карантину у Херсоні перевіряють, чи дотримуються санітарних вимог пункти продажу води. Моніторингові огляди пройшли учора за участі представників Держпродспоживслужби, також органів місцевого самоврядування та національної поліції, які порушення були зафіксовані. Що п'ють херсонці? Ми запитаємо у гостя нашої студії. До нас сьогодні завітав Тарас Година Арюпін, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області. Вітаю вас, Тарасе Григоровичу. Отже, під час карантину особлива увага приділяється і якості питної води, і ви проводили, у вашому управлінні проводили і зустрічі із постачальниками цієї води. Чи дослухались вони до рекомендацій, які ви їм давали? Так, під час карантинних обмежень головним управлінням Держпродспоживслужби в Херсонській області також звертається особлива увага на стан питного водопостачання. І якщо ми кажемо про таку частність, то пункти розливу питної води. Для, скажімо так, проведення роз'яснювальної роботи нами була організована і проведена по місту Херсону зустріч на базі Херсонської міської ради, де ми запросили основних реалізаторів питної води, які здійснюють діяльність у місті Херсоні, і розповіли про ті вимоги, які на сьогодні існують до місця реалізації такої води. Також паралельно ми проводимо наші рейди по місту Херсону з тим, щоб у складі комісії разом з органами Нацполіції місцевого самоврядування перевірити, як виконуються ці вимоги санітарних правил. Під час проведення таких рейдів ми побачили, що ці вимоги дотримуються дуже-дуже в обмежених якихось моментах. По більшості частин ми фіксуємо порушення як і дотримання санітарного законодавства, так і дотримання взагалі протиепідемічних заходів. Ми на цьому зупинимося. От ви сказали, що була зустріч із постачальниками, з підприємствами, які займаються саме ось цим видом діяльності, постачання і продаж питної води. Скільки таких підприємств у Херсоні? І оці порушення, про які ви кажете, це порушення в різних підприємствах, чи є ось такі стабільні порушники? У нас на дислокації є 206 пунктів продажу води, які підпорядковані 8 підприємствам питного водопостачання, які реалізують в цих точках воду. Але ж у нас дуже багато таких пунктів, які відкриваються без реєстрації будь-якої взагалі і функціонують, тобто ми про них навіть не знаємо. І ніхто не знає, бо вони відкриваються, як я казав, без реєстрації. Наприклад, як побачили ми під час рейдів, може бути просто приватний будинок, з стіни якого стирчить кран. І люди там купують воду. Вчора під час цього рейду кореспондентка Суспільного Еріка Авдєєва так само була разом з вами. Давайте подивимося, що ви встигли побачити, і прокоментуємо побачене. Будь ласка. Знаєте, що у нас введений карантинний режим, так? Так. Да. Це кіоск, де продають питну воду на розлив. Він знаходиться у Дніпровському районі Херсона. Продавчиня без маски, рукавичок і захисних окулярів. Зараз дуже великий, великий спрос. Тому я не можу просто витримати 12 годин в маску. На запитання щодо графіка дезінфекції кіоска чуємо наступне. Що мені тут? А це акваавтомат на одній з вулиць у середмісті Херсона. Що це за вода, звідки привезена, який її термін зберігання – невідомо. Вода у наявності є. Працює. Далі прямуємо до продуктового магазину. Тут воду покупці можуть набрати самі. Термін зберігання такої води – одна доба. Тут вона знаходиться 3 доби. Через день, через 3 дні. Як? Тобто у вас ця ємність розпорожнюється десь 2-3 доби, так? Так. Ви бачите, вже згідно рекомендацій
санітарних правил повинні зберігатися не більше 24 годин. Тобто за добу ви повинні продавати цю воду, а залишки зливати по вимогам санітарних правил. Так. Отже, ми побачили частину вчорашнього рейду, скільки було об'єктів обстежено і як довго триватимуть ці перевірки? Взагалі вже у нас на сьогоднішній день обстежено 26 об'єктів пунктів розливу питної води, і на всіх ми фіксуємо порушення. Тобто у нас немає жодного пункту, який був би ідеальним і де б дотримувалися повністю всі вимоги. З тих порушень, які були зафіксовані вчора і вже на цих 26 об'єктах, що це? По-перше, це недотримання протиепідемічних заходів, які зараз введені разом з карантинними обмеженнями. Це неносіння, наприклад, захисних масок, окулярів для тих, хто продає. Це можливість наливати воду самим відвідувачам, споживачам. Порушення з використання дезінфікуючих засобів, антисептиків, тобто немає в наявності для відвідувачів, а також порушення вимог санітарних правил по безпосередньо пунктам розливу. Так, наприклад, не предоставлена інформація для споживачів щодо якості цієї води, звідки вона взагалі видобувається, хто реалізує цю продукцію, тобто відсутня взагалі інформація про суб'єкти господарювання, які здійснюють таку діяльність. Відсутнє документальне підтвердження чищення, дезінфекції, ємності цієї води. Як ми побачили у сюжеті, це також спорожнення ємності води відбувається більш ніж встановлений термін санітарними правилами, тобто більше ніж 24 години. Тобто вода залишається і реалізується більше положеного строку. От ми бачили аквамат, так само в сюжеті. Там немає ніяких вихідних даних, кому він належить. Ви зафіксували, що він є. Що далі? Він і далі працюватиме, функціонуватиме. До кого звертатися? Ці обстежні ми робимо разом з представниками Національної поліції і органами місцевого самоврядування. Тобто кожен вживає заходи у межах своїх компетенцій. Ми за результатами комісійної перевірки збираємо інформацію, детально викладаємо, на якому об'єкті, де ми бачили які порушення, і відповідно направляємо офіційним листом до органів місцевої влади та Національної поліції для вжиття заходів реагування. Тобто далі це відповідальність вже Національної поліції, так? Так, у рамках проведення комісії і участі наших фахівців у комісії наші повноваження тут обмежені. Якщо говорити, ви сказали про те, що ідеальних із перевірених поки не було. Якщо говорити про те, щоб цей пункт був наближеним до ідеального, що там має бути? Яким вимогам він має повністю відповідати? Ну, по-перше, те, що може побачити сам споживач, коли надходить до такого пункту, це повинен бути указаний суб'єкт господарювання, який здійснює діяльність. Тобто споживач повинен чітко знати, хто йому надає таку послугу. По-друге, він повинен побачити інформацію, що він купує, тобто, що це за вода, природня, неприродня, оброблена, необроблена, який хімічний склад цієї води. Це також повинно бути викладено в доступному місці для того, щоб споживач мав це побачити. Документи, які повинні бути у продавця також, це документи, які будуть підтверджувати, коли була завезена ця вода, який термін її реалізації. Документи, які підтверджують чищення та дезінфекцію ємності, де вона зберігається, ця вода. І також ті документи, які будуть фіксувати проведення дезінфекційних заходів на цьому об'єкту. Тобто це і захист самого персоналу, проходження меддогляду і проведення обробки поверхні дезінфікуючими засобами, а також наявний антисептик для відвідувачів. А є правила і вимоги? Вони є, це точно, просто розкажіть нам. Періодичність чищення цих резервуарів, періодичність дезінфекції, як вона має проводити? Вимоги до діяльності пунктів розливу питної води викладені в державних санітарних правилах. Гігієнічні вимоги до води питної призначені для споживання людиною. Але в цих правилах відсутня конкретно вказана кратність оброблення цих ємностей. Ми рекомендуємо, у зв'язку з тим, що вода повинна зберігатися у ємності не більше 24 годин, то обробляти, очищувати і обробляти цю ємність ми рекомендуємо після її спорожнення. Тобто була повна набрана ємність, вона повністю
вибрано або продано, або злиті залишки, і тоді обробляється, дезінфікується і по-новому заливається вже нова вода. Тобто щодоби це має відбуватися, якщо з такої логіки виходити? Так. Продавчиня у сюжеті сказала про те, що вони раз на два, на три дні завозять воду, і ви сказали, що вода має зберігатися не більше 24 годин. Але в цьому випадку жінка зізналася, що цього не відбувається. Як перевірити, що дійсно вода не продана, була злита і не зберігалась там довше належного терміну? Ну, воду хтось привозить, і відповідно реалізатор сплачує якісь кошти. Тобто це все відстежується по тих документах, які надаються надавачем цієї води. Угу. Тобто це можна відслідкувати, коли був останній завоз води, це ж буде видно, там буде стояти конкретна дата, коли був завіз цієї води, і відповідно по сьогоднішній день. Саме таким чином. Ви сказали про те, що не всюди облаштовані куточки споживача, де є інформація про цю воду. А споживач має право затребувати, а попросити ці документи у продавця? Це його законне право. Кожен споживач в будь-якій точці, не тільки по реалізації питної води, а по там, де реалізується будь-яка продукція, повинна бути інформація про суб'єкт господарювання, який надає цю послугу. Саме для того, щоб, якщо споживач буде незадоволений наданим товаром або послугою, він знав, на кого прописувати в заяві звернення до контролюючих органів, наприклад, до Держпродспоживслужби. Ну, знову ж таки, говоримо, якщо ви берете воду у цих акваматах, які без відповідних документів і запитати немає в кого, то таким чином відповідальність за своє здоров'я беремо самі на себе, так? А от щодо дійсно здоров'я нашого і чим ми ризикуємо, купуючи неякісну воду, то тут які бувають ризики від того, що ми вжили неякісну воду, і до яких захворювань це приводить? Ризики можуть бути в залежності від якості і безпечності цієї води. Це може бути загроза мікробіологічного забруднення води, і відповідно в залежності від того, який інфекційний агент потрапив до води, може бути нанесена шкода здоров'ю людини, інфекційні різні захворювання. Якщо стосується хімічного складу, тобто якщо буде забруднений хімічний складом якийсь, або невідповідність вимог санітарних правил по вмісту тих хімічних речовин, які є, наприклад, там хлориди, сульфати, сухий залишок, то можемо, ну, в літературі описуються відомості, що це може призводити до розвитку хронічних захворювань, ураження серцево-судинної системи, травневої системи та інших. Під час ось цих рейдів ви перевіряєте лише дотримання санітарних вимог і протиепідемічних, чи берете й воду на пробу? Проби ми під час цих комісійних рейдів не відбираємо для лабораторних досліджень. Тобто ми перевіряємо ті режимні моменти, які зараз визначені як обмежувальні згідно постанови Кабінету міністрів України 211. А самі споживачі звертаються до вас, що вони купили у подібних пунктах неякісну воду із проханням перевірити? Чи є така можливість у них? Можливість така є вже ж. Тобто Головне управління Держпродспоживслужби має офіційний сайт. Можна звернутися на електронну адресу Головного управління. Можна написати листа звичайного поштового. Головне управління Держпродспоживслужби приймає такі заяви, реєструє і, відповідно, закон про звернення громадян відпрацьовує. Така можливість є. Якщо ви сумніваєтесь в якості, ви можете звернутися. А це безкоштовно є для споживачів чи ні? Так, а вже ж, якщо є якась підозра або наявні факти, що вода є неякісною, забрудненою якоюсь, треба звертатися до Головного управління Держпродспоживслужби в Херсонській області. Бажано, щоб це підтверджувалося якимись додатковими аргументами. Наприклад, фото самої води, ось, може довідка з закладу охорони здоров'я про те, що є захворювання, яке пов'язане з вживанням такої води і таке інше. Це допоможе як додатковий фактор впливу на суб'єкт господарювання. Ми сьогодні говоримо про пункти продажу питної води, але, звичайно, не могли ми не звернутися і до головного водопостачальника міста, це Херсонського водоканалу. Ми запитали у Михайла Чемириса, директора підприємства, про те, як на підприємстві контролюється якість води, які це етапи. Давайте послухаємо, що Михайло Васильович нам розповів.
Контроль якості питної води з водопровідної, з централізованого водопостачання. Він регулюється Держсанпіном 224-171-10. Називається цей Санпін «Гігієнічні вимоги до води питної, призначення для споживання людини». Відповідно цього санпіну ми виконуємо на джерелах водопостачання, тобто на свердловинах, повний аналіз один раз на рік, виходи з насосних станцій, тобто це точки, від яких вже вода подається безпосередньо в розподільчі мережі. Два рази на рік повний аналіз і один раз на два місяці скорочений аналіз. Ну і щоденно ми перевіряємо на бактеріологічним і мікробіологічним показникам, щоб не було мікробіологічного і бактеріологічного забруднення. Крім того, у визначених і погоджених точках, а це, як правило, точки на мережах, де по рельєфу найвищі точки, тобто це ті точки, де може гіпотетично бути забруднення, або точки, де невеликі розходи води, тобто нема руху води, там можливі бути гіпотетично якісь забруднення, то ми у розподільчих мережах робимо 40 проб на місяць. Тобто щоденно, ну крім вихідних днів, наші пробоборщики в визначених точках беруть на пробу води, привозять в лабораторії і тут виконується їх аналіз. Крім того, щогодини на кожній насосній контролюється вода на залишковий хлор після її обробки. Ну, ще раз хочу наголосити, що Михайло Чемерис розповідав саме про контроль якості водопровідної води, а не тієї, яка знаходиться у пунктах продажу, тому що до тієї води Херсонський водоканал відношення не має, правильно я розумію? А от звертаються до вас із проханням перевірити якість саме води Херсонського водоканалу? Так, до головного управління Держпродспоживслужби находять скарги мешканців щодо незадовільної якості питної води, перш за все, за хімічним складом. Тобто люди скаржаться на те, що вона гірка або ще якась. Також, що, наприклад, присутній осад, якщо відстояти воду, і таке інше. Тобто такі скарги до нас надходять. Такі скарги є. Ми запитали так само у Михайла Чемериса, чому після того, як вода навіть проходить скільки ступенів перевірки якості, залишаються скарги на неї у жителів Херсона. Давайте послухаємо, що він нам відповів на це. Що стосується мікробіологічного і бактеріологічного забруднення, у нас, слава Богу, таких відхилень ще ні разу не було. А щодо якості питної води, то, звісно, скарги є. Скарги в основному на те, що вода в місті Херсоні не відповідає там по сольовому місту. І що саме таке от неприємне, це те, що вода має по органолептичним показникам, тобто за кольоровість, вона має дещо відхилення. Чому це стається? Ну, по-перше, в місті Херсоні водоканал обслуговує почти 1000 кілометрів водопровідних мереж. Із них майже 60%, а це 600 кілометрів, уже відпрацювали свій термін експлуатації. Тому ми на сьогоднішній день, після того, як ліквідовуємо аварійні ситуації і зупиняємо водопостачання, після цього промиваємо ці мережі через пожарні гідранти, через брусні засувки, для того, щоб все-таки в оселі херсонців надати якісну воду. У нас була об'явлена така програма 5-річна «Якісна вода в кожний кран нашого жителя». За цей час ми зробили дуже багато роботи і на сьогоднішній день, якщо брати воду з джерел, з виходів насосних станцій, то вона відповідає всім вимогам. Більше того, я, наприклад, уже в деяких районах воду можна вживати спокійно з-під крана. Інша справа – це дійсно… От після таких зупинок, коли стаються аварійні ситуації, відбувається такий гідравлічний зрив відкладень в трубах, які за багато років там накопичились. Тому вода буває, попадає в будинки херсонців непрозора або має таке коричневате забруднення. А от за якими показниками визначається, питна вода якісна є чи не якісна? Питна вода визначається за показниками, наведеними у документі, який назвав Михайло Васильович, тобто гігієнічні вимоги до води питної, призначені для споживання людиною. Там є групи показників. Це органолептичні показники,
Це мікробіологічні показники і санітарно-хімічні показники. Це основні такі, які визначаються. Там є певний перелік, їх понад 40 цих показників. Саме за ними лабораторії і визначають відповідність. В цих правилах встановлені граничні нормативи, тобто перевищення яких не допускається, і в зв'язку з чим робиться висновок, відповідає чи не відповідає вода по якості. Михайло Васильович сказав про те, що у водопровідній мережі вода потрапляє зі свердловини, які в нас є, а от до магазинів, до пунктів продажу води, звідки потрапляє вода? Це очищена вода, чи вона взята в якомусь певному місці? Ви це відстежуєте? В місті Херсоні є основний такий у нас постачальник, який із свердловини, яка, вода якої відповідає вимогам санітарних правил, цю воду реалізує і направляє для реалізації в точки, в пункти розливу питної води. Вона проходить якесь додаткове очищення чи ні? Вода з цієї свердловини, за тими відомостями, які надає цей постачальник, вона відповідає всім вимогам, встановлених санітарними правилами, як за мікробіологічними, так і за санітарно-хімічними показниками, і тому не потребує додаткової обробки. Тарасе Григоровичу, ще одне питання, про яке сьогодні давайте поговоримо. Це вчорашня ситуація, яка сталася в Херсонській області. Учора у Каховці зафіксовано спалах коронавірусу, і 28 квітня там лабораторно підтверджено 22 випадків COVID-19. На сайті Головного управління Національної поліції, це вже кажу для наших глядачів, з'явилася інформація про те, що з 29 квітня по 4 травня місто буде закрите на карантин. Таке рішення прийняла регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І чому ставлю це запитання саме вам? Тому що ці 22 особи – це люди, які працювали на одному підприємстві, підприємство, яке займається розливом мінеральної води виготовленням. Так? Скажіть, будь ласка, чи будуть у зв'язку з цим якісь додаткові обстеження на цьому підприємстві і контроль продукції, яку вони випускали? Вчора було позачергове засідання комісії ТЕБ та НС регіональної, і за результатами, згідно рішення керівника з ліквідації робіт по надзвичайній ситуації, головному управлінню Держпродспоживслужби в Херсонській області доручено провести дистанційну перевірку цього підприємства. Враховуючи те, що саме підприємство зараз вважається як вогнищем інфекції, наші фахівці не можуть зайти на це підприємство, тому ми будемо проводити, сьогодні триває ця перевірка, документально дистанційна на предмет того, як було організовано на підприємстві проведення дезінфекційних карантинних заходів. Тобто звіт керівництва підприємства будете читати? Чи як? Ми запрошуємо всі документи, які, тобто накази, інструкції, запаси масок, запаси дезінфікуючих засобів, антисептиків і таке інше, щоб появляти, як була організована ця робота на підприємстві. Ми будемо обов'язково повертатися до цієї теми. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про ту воду, яку п'ють херсонці. Ми вже сказали і про водопровідну воду, і фокус нашої уваги сьогодні все ж таки це вода, яка продається у пунктах продажу питної води, оскільки перевірка цих пунктів триває у Херсоні. А от на що має звернути сам покупець увагу, коли приходить купувати таку воду? Давайте наостанок дамо такі поради. Головне, я би закликав наших херсонців, мешканців не купувати воду ту, яка взагалі невідомого походження. Тобто, наприклад, це з акваматів, або, як ми побачили в сюжеті, з стіни приватного домоволодіння стирчить труба з купюроприємником, звідки лється. Тобто, невідомо, що там за вода, де вона знаходиться, в ємності, а може взагалі з водопроводу. Тобто, і немає зовсім ніякої інформації, що, хто суб'єкт цього, який надає послугу таку. Тобто однозначно рекомендуємо не купувати воду саме в таких місцях. Там, де у нас магазини, пункти розливу, які офіційно працюють, де ми побачили, що є суб'єкт господарювання, є відповідальна особа за це, звертати увагу на склад води, який продається. Тобто він повинен бути на видному місці. І кожен споживач повинен поцікавитися, який склад цієї води і який термін її реалізації. Також він хоча б наочно повинен побачити, що реалізатор, який йому цю воду реалізує, що він в захисних
масці окулярах. Крім того, ця вода повинна розливатися в умовах карантину лише продавцем. Тобто не повинно бути доступу тих, хто прийшов за водою, до цього краника. Бо люди в нас різні, хтось візьме руками цей краник, хтось десь щось, тобто можливе забруднення води, який споживач себе набере у тару. Такі основні вимоги. Я дякую вам. Хочу нагадати, що гостем нашої студії сьогодні був Тарас Година Арюпін, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області. Говорили ми сьогодні про те, на що потрібно звертати увагу, коли купуєте воду у пунктах продажу води. Не забувайте, що ви маєте право вимагати документи, які підтверджують якість цієї води, тому що це перш за все ваше здоров'я. Дякую, що були з нами. Будьте здорові і побачимось.